сегодня день приветствия, то есть день позитива. Этот праздник очень давно отмечается, но мы не все его знаем. Отмечается он в 180 странах, и придумали его два брата-американца, просто чтобы подарить людям позитива, потому что его мало, к сожалению, правильно? Конечно, дуже мало, позитива. Перед тим, як віддати паперовий смайлик у руки, перехожим пропонують написати привітання на імпровізованій дошці оголошень. Сумчанам теплих слів не бракує. Желаю счастья всем родителям, друзьям, сумчане и багато всего им хорошего. Дуже хорошо, що людям дарять позитив. Це дуже хорошо і прекрасно. І спасибо большое. Дай вам, ну, почув, да. Почув від дівчат. Я знаю, що сьогодні День Святого Михаїла. Я вас теж вітаю. Вам наснаги, удачі і всього вам найкращого. Нехай вам Бог допомагає во всьому і во всьому. Я считаю, что таких замечательных, милых, непосредственных микропраздников должно быть как можно больше. Пускай будут дни улыбок, дни приветствий, дни поцелуев, дни объятий. Мы же должны быть ближе друг к другу. Для тих, хто щиро зичить добра іншим, розваги. Дорослі грають у дартс, малеча отримує подарунки від казкових героїв. Людмила у звичайному житті – бібліотекар. Сьогодні вперше спробувала себе у ролі аніматора. Хочеш шарик такий? Вот этот бери, тот, молодец. А будешь прыгать с нами? Да. Да? Молодец. Акція бібліотекарів вийшла веселою та яскравою. Організатори говорять, хотіли довести, у житті завжди є місце святу. Мы сегодня вышли на площадь с той целью, чтобы поднять чуть-чуть горожанам настроение. Сегодня Всемирный день приветствий. Пожелать им, естественно, здоровья, счастья, улыбок побольше, побольше позитива, всегда хорошего настроения. И, конечно же, пригласить в наши библиотеки. Ще один веселий флешмоб бібліотекарі влаштують приблизно за місяць, аби привітати сумчан із новорічними святами. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.